Во вторник, 25 августа, в нашей больнице начались перемены. Приступил к работе новый генеральный директор больницы Ярослав Вольский. Вместе с ним на его первый рабочий день прибыл и солидный черниговский десант из ведущих специалистов, которые пообещали всестороннюю помощь новому директору. Любую допомогу, яка потрібна від нас, Чернігівська область, іменно місто Чернігів, завжди з радістю прийде вам на допомогу, на любу допомогу. Крім найближчим часом ми завітаємо. Подивимося і службу, скажемо, де можна допомогти, чим можна допомогти. І максимально будемо старатися допомагати. В чому потрібна буде наша допомога, завжди будемо раді допомогти. Мер міста Фомічов теж пожелав новому директору успіхів. Запит сьогодні на медичну послугу в Славутичі просто шалений. Все-таки покоління дорослішає, не хочу казати старіше, хочу казати дорослішає. А це ті люди, які пройшли Чорнобильську трагедію, Чорнобильську катастрофу, ліквідатори, і вони потребують уваги. Ми це бачимо кожного дня, і для вас це великий виклик, але я переконаний, що ви з цим впораєтесь, а ми вам цьому допоможемо. Всі разом, і ваша команда, і наша команда, ми повинні стати єдиною командою. Такого в принципі не повинно бути наша команда. І ми останні роки, я думаю, і дівчата, і Володимир Борисович підтвердять мої слова, завжди знаходили порозуміння. А в залі засідання пройшла встреча з колективом больниці, на которой нового директора нашої больниці представив мер міста. Конкурсна комісія рекомендувала мені укласти контракт з переможцем цього конкурсу, і я вам його з задоволенням сьогодні представляю. Ярослав Валентинович Вольський. Роботи у вас буде чимало, і завдань буде чимало. Є бачення міської влади, як повинна розвиватися медицина в місті. Є бачення мешканців, і воно транслюється саме через міську владу. Є потужний колектив, і є потужна база. Можливо, вона не така нова, як хотілося би, але ми отримали цю лікарню в муніципальну власність. Під своє керування фактично в 2019-му, в грудні місяці. За 2019-2020 рік деякі речі ми зробили позитивні, і про це не варто забувати. І оновлення обладнання певне, зберегли колектив, забезпечили фінансування, але ми повинні зрозуміти, що співпраця повинна базуватись на дуже простих принципах. Утримання закладу, матеріально-технічна база – це власник, засновник, тобто міська влада. Послуги, забезпечення колективу – це ваша робота, і ви повинні цим займатися. Цим займатися щодня, такої роботи, розвивати той потенціал, який є. А він є, він класний потенціал. Правильно сказав Юрій Кирилович стосовно надання медичної допомоги населенню, жителям міста Славутич. Це наша головна і основна буде ціль. Але крім того, я хотів би звернути вашу увагу на те, що на сьогоднішній день є проблематика кадрового потенціалу закладу. Я впевнений, що ми зможемо його вирішити разом. В першу чергу це за рахунок фінансового благополуччя медичних працівників, кожного з вас, але за рахунок вашої якісної, впевненої цілі по наданню медичної допомоги населенню, а також вашому професіоналізму, знанням і вмінням. Ну і, звичайно, це тільки разом з вами, тільки разом з мерією, депутатами міської ради ми зможемо з вами дійти до тих цілей, які будуть нами поставлені. Пока проходило первое рабочее совещание, мы пообщались с одним из гостей, который прибыл в качестве моральной поддержки нового директора. Ярослава Валентиновича я знаю, скажем так, не сильно давно, с 98-го года, то есть 22 годика, я прекрасно его знаю. Очень приятный человек, очень положительный, только с положительной стороны могу характеризовать. Хороший семьянин. Очень хороший семьянин. Медична сім'я, жінка медик, він медик. Довго возглавляв медичну службу в Чернігові, іменно в противотуберкульозному центрі. Показав себе з хорошої положительної сторони. Ну, людина амбіційна, це дуже хороша якість. Людині потрібен ріст. Поэтому він
подал заявление на должность, я буду по-старому называть главного врача, прошел по комиссии, кандидат медицинских наук. То есть я думаю, що для медичного закладу міста Славутича це дуже-дуже гарне надбання. А Чернігівщині жаль, що така фігура вшла? Ну, ви розумієте, в зв'язку з тим, що у нас зараз відбуваються реформи, і тубдиспансер, як таковий, я думаю, що в скорому майбутньому буде переформірований. Да, переформірован. Тому, ну, звісно, жалко. Всегда тяжело теряти спеціалістів високого рівня, і з которыми працюю вже не 10, не 15, а більше 20 років. Звісно, жалко. Ну, не таке велике розстояння, тому я думаю, що ми будемо працювати всі вместе. Робота у нас все одно вся одна. Тобто будемо друг другу допомагати, ми будемо вам допомагати, ви будете нам допомагати. Будемо одною командою. В это же утро открыли на третьем этаже и новое медико-социальное отделение. Отделение создано для временного пребывания пожилых людей, ну, в начале количество 10 человек. Палаты у нас одноместные, двухместные, коллектив опытный, душевный. И я думаю, что родственникам, которые нуждаются в нашем участии, будет очень комфортно, уютно и по-домашнему. Предоставляется пятиразовое питание пациентам нашим в палате со всеми удобствами, с холодильником и балконом. Порядок госпитализации приносит родственники амбулаторную карту, справку от психиатра, результаты ИФА-теста и флюорографии. Есть противопоказания к поступлению в наше отделение. Это инфекционные заболевания, психические заболевания, алкоголизм, наркомания и обострение хронических заболеваний. Все остальные, пожалуйста, будьте добры, приезжайте, милости просим. Планируется, что в отделении будет работать 29 медиков, и в случае необходимости количество коек будет увеличено. Гости побывали в новом отделении, посмотрели новые отремонтированные палаты. Надеемся, уже в ближайшее время здесь появится и первое славутчане. Багато богатых клиентов. Да. Для девчат, для відділення старт дан. Чекаємо першого клієнта і сподіваюся, що в цьому буде успіх, в цьому буде розвиток. Але це не проста справа доглядати за людьми, і ви просто великі люди. Я вам дякую за те, що ви пішли на цей крок, на цей проект. Сподіваюся, що ми будемо реалізовувати і розвивати його далі, тому що потенціал самої лікарні, він шалений. А що може бути кращим для догляду за людиною похилою, за хворою людиною, ніж розміщення в самій лікарні, де є всі фахівці? Потенціал класний, Ярослав Валентинович. Вперед. Дякую. Вперед. Будемо старатись. Дякую вам. Да. Успіху. А після відкриття нового відділення ми взяли експрес-інтерв'ю у нового генерального директора Славутичської больниці. Ну, перші кроки збираємо в колективі. Перша наша задача – плануємо розвиток закладу для покращення матеріально-технічного стану закладу для того, щоб ефективніше надавати медичну допомогу жителям міста Славутич. А перше відділення, перший день відкрили, це символічно? Значить, у вас будуть нові направлення? Звичайно, так. Да. Ми бачимо шалений розвиток медицини, медичної галузі в місті Славутичі. Ну, будемо заключати договори з НЦЗУ. Як мінімум, найближчим часом плануємо ще також заключити договори на 6 медичних пакетів для залучення фінансів. Ну і далі, звичайно, будемо працювати над професійним розвитком медичних працівників закладу. Знову ж, для більш ефективного і якісного надання допомоги жителям Славутичі. А перше враження від будівлі? Є потенціал, над чим працювати.